А далі про іноземців, які добровільно зголосилися боронити Україну. Зокрема, легіонери разом з українськими військовими звільняли Куп'янський район Харківської області, окупований у перші дні повномасштабного вторгнення. Далі історія роти «Браво» першого батальйону інтернаціонального легіону сухопутних військ ЗСУ та бою за Петропавлівку. Де, зліва чи справа? Це БМП. Так, підбили. Ось вам, суки. Куп'янський район. На цих кадрах робота бійців інтернаціонального легіону «Браво». Саме вони торік стали одними з тих, хто зміг вибити загарбників з Харківщини. Росіяни дуже люблять історію про Петропавлівку, бо вони хочуть зобразити нас якимись божевільними маніяками, які просто зайшли в село і розстріляли беззбройних російських солдатів. Проблема в тому, що це неправда. Ворог активно давав відсіч. Вони намагалися втримати позиції, вводили в бій нові підрозділи. Роботи було багато, зазначають бійці. Небезпека чатувала на кожному кроці. А росіяни відкрили вогонь. Кулями мені пробило бокові підсумки з обох боків. Там тепер повно дірок, як і в моїй кишені. Побратиму, який стояв поруч, кулями пробило обидві ноги. Тож ми знову були притиснуті до землі. У мене не було медичного спорядження, окрім турнікетів, тож я наклав йому турнікети на обидві ноги. Поступово бійці прочісували вулицю за вулицею. Ситуацію ускладнювало те, що в населеному пункті залишалися цивільні. Наші україномовні та російськомовні бійці поспілкувалися з місцевим населенням, щоб заспокоїти їх. Ми все ж повинні були вивести їх із будинків і підвалів, перевірити, чи вони не переховують російських солдатів. Звичайно ж, ми допомагали їм, пояснили, як потрібно поводитись, як займати укриття. Ми не зустріли жодних проросійськи налаштованих громадян. На військову операцію бійців пішло кілька днів. Ворог поніс великі втрати. Дехто з окупантів потрапив в полон. Я б не сказав, що було страшно. Страх приходить пізніше, увечері, коли лягаєш спати. Коли починаєш думати про пережитий день. Коли наші солдати побачили, як люди їх обіймають, розмахують українськими прапорами, це дуже підняло нам бойовий дух. Спасибо, ребята, дождались. Води, нічого не хочете? Хліба, може, вам дати? О, ні, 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 ні. Нічого? Ні, ні, спасибо. А ось такі моменти запам'ятовуються найбільше, кажуть бійці, і допомагають продовжувати протистояти загарбникам. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».